Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні о 9:30 у Тернополі покладуть квіти до могил січових стрільців на Миколинецькому кладовищі. Про це нам повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, захід приурочений до Дня Соборності України. А об 11 годині на Майдані Волі в Тернополі відбудеться акція «Молитва за Україну». За словами співорганізаторки Ольги Шахін, під час акції священики помоляться за мир і єдність України, після чого разом із дітьми заспівають пісню молитву «Боже великий єдиний». Ольга Шахін каже, акція всеукраїнська і відбуватиметься одночасно у всіх містах. Виставку «Незалежність. Крути з лука» до Дня Соборності України відкрили в Тернопільському обласному архіві. Експозиція складається з 4 розділів. Це документи, які висвітлюють події Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Більше у сюжеті. Це конференц-зал Державного архіву області. Тут відкривають документальну виставку із 50 експонатів. На неї прийшли подивитись старшокласники Тернопільської школи номер 7. 11-класник Станіслав Ядловський читає спогади про крути із літопису «Червона калина» за 1932 рік. Документ от про крути. Можу сказати, що це був подвиг, це були такі молодики фактично мого віку, тому потрібно це пам'ятати. Ми безпосередньо брали в цьому участь, Західна Україна в акті з луки. А по-третє, потрібно розуміти, як ми це бачимо з погляду сучасників. Потрібно це пам'ятати, тому що у нас на сході зараз йде війна, а ворог лишився той самий. У розділі Західноукраїнської Народної Республіки зібрані імена колишніх українських офіцерів, учасників визвольних змагань, розповідає заступниця начальника відділу інформації та використання документів обласного архіву Ольга Дешлюк. Це є списки учасників, які були людей, які були учасниками української галицької армії, українських військових формувань 18-20 років. Зокрема, це все це жителі не Тернополя. Одні стільки справи, а в нас є багато таких списків. У нас є ціла книжка «Оборні за українську державу», то там є ці списки цих людей, які були членами УГА і українських військових формувань. Також 12 акторів аматорського театрального гуртка «Покликання» показали благодійну виставу «Вероніка», під час якої відтворили події під крутами. Записуйтесь до курення січових стрільців. Що? Ми маємо будь-якою ціною зупинити ворога. Цей час злочинно бути байдужим. Україну утопить в крові. Ця вистава про те, як життя юних гімназистів, наших однолітків, перевертається, і їхні буденні справи, перше кохання, навчання відходять на другий план, тому що потрібно стати до зброї і захистити Україну. І в кожного з них було різне до цього відношення, кожен зробив свій вибір, і, власне, вистава про це, про вибір, про любов до батьківщини, до життя, до коханих, і любов до батьківщини завжди сильніша. За словами режисерки Віри Грабчук, зібрали близько 1000 гривень. Ці кошти передадуть на лікування Андрію Мишковецькому, у якого ДЦП. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, День Соборності України відзначають щороку 22 січня, в день проголошення акту з луки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося у 1919 році. Офіційно цей день відзначають з 1999 року, відповідно до указу президента України. Сьогодні о 15-й годині у селі Дичків Великогаївської громади відкриють відремонтоване приміщення, у якому працюватимуть фельдшерсько-акушерський пункт і центр надання адмінпослуг. Про це розповіла начальник фінансового відділу Великогаївської сільської ради Наталія Бойко. За її словами, раніше у цьому приміщенні знаходився лише ФАП. Приміщення матиме 2 входи для ФАПу та офісу старости. В офісі старости працюватиме староста сіл Дичків і Красівка, і діловод, а фельдшерсько акушерському пункті фельдшер і раз на тиждень туди приїжджатиме та працюватиме сімейний лікар. Приміщення реконструювали 2 роки і завершили роботи у вересні 2019 року. Вартувало оновлення будівлі 2 мільйони 2857 тисяч 595 гривень, каже Наталя Бойко. Це всі новини «Файного ранку». У студії працювала Марія Котенко. На все добре.